вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 4-3 вересня. Спочатку коротко основні теми випуску. Вони шукають вибухівку у закритих приміщеннях, у транспорті та серед людей. Розповідь про службових собак та як їх навчають – дивимось далі у випуску. Блонда дуже така, як по характеру, дуже добра собака, спокійна, любить всіх дітей, людей, не агресивна, сама по собі красива. Ближче до народу. Міський голова поспілкувався з мешканцями багатоповерхівок. Теми болючі для усіх – вивезення сміття, небезпечний дитячий майданчик та сухі дерева. Буде зроблено, двор буде, як новенький, сіяти. Акція «Журавлик миру» у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї Старофлотські казарми. Діти згадують безневинно загиблих у роки Другої світової війни. Отже, ми розпочинаємо під час сутичок під Верховною Радою. 31 серпня постраждали троє бійців Нацгвардії з Миколаєва та Миколаївської області. 23-річний В'ячеслав Негребецький і 20-річний Ігор Кучерявенко з Миколаєва, а також 19-річний Євгеній Петрик з Єланицького району отримали осколкові поранення і зараз перебувають в головному військовому клінічному госпіталі в Києві та в центральному госпіталі МВС. Бійців Нацгвардії взяли під опіку народні депутати Тарас Кремінь і Ігор Бериченко. Сьогодні вони відвідали хлопців в лікарні. Ми зв'язалися телефоном з народним депутатом Ігорем Бриченко, який розповів про стан нацгвардійців з Миколаївщини. Сьогодні ми відвідали наших земляків миколаївців, які постраждали від рук терористів, іначе я не можу назвати свободівців, які кинули гранату за спину молодих наших хлопців. Відвідали, у них настрій гарний, морально духу вони заряджені, переживають за своїх колег, приїхали вже до них і батьки. Ми завітали не з пустими руками, більше всього, звісно, морально підтримати і їх, і їхні родини, але вже підключилися і депутати і обласного совєта, і помічники наші, все координують. Головний лікар теж розповів нам все, там які потреби їм по лікам потрібні. Ми з Тарасом Дмитровичем все записали, в кратчайший період їх уже доставили в госпіталь. А так саме головне, що вони живі, здорові, і дай Бог, щоб їх, щоб Господь Бог оберігав їх і далі. У Миколаєві для боротьби з терористичними проявами використовують службових собак. Виявляти вибухонебезпечні предмети чотирилапих помічників правоохоронців навчають у кінологічному центрі при МВС України Миколаївській області. Під час навчань використовують справжні гранати, пластит і тротил. Молодший інспектор міліції Євген Хмелинський з дитинства полюбляє собак, тому коли прийшов час обирати професію, вирішив стати кінологом. Зараз він тренує лабрадора Блонду, їй 2 роки. На думку правоохоронця, навчити собаку знаходити вибухівку складно, але можливо. Головне – правильно давати команди та знайти підхід до чотирилапого помічника. Блонда дуже така, як по характеру, дуже добра собака, спокійна, любить всіх дітей, людей, не агресивна. Сама по собі красива. Починають тренувати службових собак з піврічного віку. Перший крок – загальне дресирування. Найпростіші – команди. Хіля, ко мені! Рядом! Рядом! Стоять! Сидіть! Потім собаку привчають до улюбленої іграшки, точніше до її запаху. Після тижневого заняття він вже знаходить схований предмет. Поступово додають імітатор вибухівки. Добре, молодець, забирай. В принципе, запах здесь есть, но здесь очень маленькая концентрация. Мы ее сейчас спрячем. Обязательно надо открыть, чтобы он запах был.
В залежності від об'ємів вибухівки, аби віднайти її у схованці, потрібно від декількох хвилин до 10-15. Кінологи наголошують, обов'язково заохочувати помічника. Моя задача в тому, щоб підтримувати її робочі якості, і виїжджати на визова. Зараз у кінологічному центрі 30 службових собак. Переважно такі породи – це німецька вівчарка, лабрадор, ротвейлер. Середній вік служби на посту – 8 років. Тут, виходить, у нас 3 собаки – собаки-одорологи. З ними працюють виключно експерти НДКЦ-служби. І їх задача заключається в тому, щоб ідентифікувати запах преступників. Чергують правоохоронці-кінологи зі своїми вихованцями цілодобово. Виїжджають зі слідчими групами на виклики. Здебільшого це повідомлення про хибне замінування. Втім, готові до будь-яких ситуацій. Адже тренуються чи не щодня, аби протистояти злочинним проявам. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В рамках територіальної реформи в районах області тривають громадські обговорення основних питань децентралізації. Не всі сільчани сприймають реформу позитивно. Так, жителі села Капустине Жовтневого району висловили різке незадоволення тим, як подальшу долю їхнього населеного пункту визначено у перспективному плані об'єднання територіальних громад. Таким ось бурхливим і емоційним було обговорення перспективи приєднання села Капустине Жовтневого району до громади селища Воскресенська відповідно до ухваленого сесією Миколаївської обласної ради плану добровільного об'єднання територіальних громад. Жителі села обурені тим, що при розробці цього документу їхньої думки не спитали. Справа в тому, що село Капустине розташоване за 5 кілометрів від Миколаєва. Населення більше 500 осіб. Більшість сільчан працюють в обласному центрі, а до Воскресенська, селище, до громади якого населений пункт планують приєднати, близько 18 кілометрів. Та й діставатись туди капустинцям незручно. Ну, попряму же транспорт не ходить, виходить, якщо нам хоч з Капустиною їхати, нам треба їхати капустянським автобусом до розвілки в Миколаєві. З розвілки пересадимося на 13-й маршрут, їдемо до Баштанського шосе, а оттуда садимося на Воскресенську маршрутку. Це, виходить, і в денежному вираженні, десь приблизно 50 гривень треба, щоб поїхати туди. І, відповідно, тому люди і возмущаються. Хто согласен присадитися в місті? Все! Кто согласен, что Каларов остался, как есть? Все! Кто согласен, что была громада в Жовтневом районе, как она была? Все! Кто хочет вас трясеть? Никто! Протоколируйте! Люди вже не вірять обіцянкам влади, тому не звертають уваги на усі роз'яснення щодо економічної доцільності та інших перспектив. Вони переконані, найкращий варіант – приєднання до Миколаївської громади. Підтримую в деякій мірі односельців. Ну, а так в загальному, звичайно, зміни потрібні, децентралізація потрібна, але розумна, як односельці кажуть, так, щоб було дійсно комфортно. Найбільша ж проблема – медичне обслуговування. У селі багато людей похилого віку, вони не зможуть долати такі великі відстані, аби доїхати до лікаря. Цікаво, що наразі сільський ФАП, будинок культури і бібліотека розташовуються в одному приміщенні. Здебільшого жителі села звертаються за медичною допомогою до обласного центру. З самого початку розглядалася можливість приєднати село Капустина-Балка до міста Миколаєва. Ще деякі населені пункти, які тяжіють економічно, соціально, географічно до міста Миколаєва. Але в процесі розробки перспективного плану миколаївська влада в особі Миколаївського міського голови, його заступники, вони офіційно заявили, що місто не зацікавлене в приєднанні цих населених пунктів. І тому у подальшій розробці цього перспективного плану ми вже виходили з економічної доцільності. З 21 сільської ради Жовтневого району має бути утворено 4 територіальні громади. Наріжним каменем приєднання села Капустине до Миколаєва є ще й земельні питання. Вся земля розпайована. І люди всі мають паї. Як може земля перейти місто Миколаїв? Як може земля? Так закон же, закон по кадастру прийнятий.
Аби вирішити це питання, капустинці мають зібрати ще раз та направити протоколи громади села до Миколаївського міського голови та Жовтневої райдержадміністрації. Розглянути питання про приєднання села Капустине до обласного центру мають депутати міської ради. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, ТНМ. Програма «Миколаївський двір» активно набирає обертів. Цього разу міський голова завітав до центрального району, аби обговорити пропозиції мешканців будинку щодо майбутнього ремонту. Вулиці Чкалова та Комсомольська центрального району давно потребують серйозного комплексного ремонту. Дитячий майданчик у дворі застарілий, контейнери для сміття також, а сухі дерева давно треба спалити. Про всі недоліки жителі району розповіли міському голові. Той обіцяв посприяти. Буде зроблено, двір буде як новенький сіяти. Також в рамках програми «Миколаївський двір» у Заводському районі вдалося вирішити багаторічну проблему. Деякі вулиці тут ніколи не мали внутрішньоквартальних проїздів. Зараз в районі нові асфальтовані доріжки та обладнаний дитячий майданчик. Задоволені мешканці будинків вирішили відсвяткувати зміни у дворі і влаштували урочистий концерт. Все, як договорились? Хорошо? Двор став лучше? Уютний! В рамках заходу на міністадіоні пройшов юнацький матч, на якому розігрувався кубок Юрія Гранатурова. Адреса красних бойовщиків номер 2, 4, 6, 8, 10, 12. Огромний комплекс 9-этажних домов в дуже запущеному мікрорайоні, де благоустройство робилось тяп-ляп. Міністадіон дитячий, вон ребята, футболісти, з яким удовольствием грають. Великолепна дитяча площадка, агітаційна площадка, відремонтовані кровлі, відремонтовані козирки здання, відремонтована отмостка, остеклені під'їзди і повністю зроблені нові внутріквартальні дороги в цьому огромному комплексі з виїздами і в'їздами. Огромніший об'єм робіт, реакцію людей ви бачите. Наконець-то на них звернули увагу. Вікторія Кушніренко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в адміністрації президента України відбулось відкриття виставки «50 винаходів, які Україна подарувала світу», започаткованою Second Floor Art Центром разом із українським кризовим медіа-центром. На виставці представлені роботи художників дизайн-студії «Директ-96», що розповідають про найвизначніші винаходи українців, які змінили планету і за якими Україну знають у світі. Ідейним натхненником створення виставки став Дмитро Шимків, заступник глави адміністрації президента. Подібний проєкт він зустрів під час поїздки до Швейцарії, після чого виникла ідея створити таку ж виставку в Україні. Ми дуже часто знаємо політиків історії, ми знаємо державних діячів. Але ми дуже часто не знаємо про наших українців. Дуже часто вони створювали свої інновації в Україні або і за її межами, залишаючись українцями. Капіталізували на цих інноваціях інші країни. Але це жодним чином не забороняє нам і всім, хто живе в Україні, пишатися цими людьми. У заході взяв участь американський авіаконструктор і підприємець українського походження Ігор Пастернак, засновник і керівник компанії Worldwide Aeros, найбільшого у світі виробника дирижаблів та аеростатів. Найголовніше, я до сих пор не можу зрозуміти, як я оказався в цьому списку. Чесно говоря, у мене були різні підозрення, що, мабуть, мою фамілію неправильно напечатали. Потім я зрозумів, що я роблю дирижаблі, вони слишком великі, їх пропустити неможливо. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Спроба номер 2 на 212-му кілометрі траси Ульянівка-Миколаїв працівники державного підприємства «Миколаївоблавтодор» та «Укртрансінспекції» встановили ваговий комплекс для зважування великовантажного транспорту, що направлявся у бік Миколаєва. Мобільний комплекс працював у тестовому режимі. Виставляється весовий комплекс для проведення моніторингу по движению большегрузного транспорта. Значить, моніторинг проводиться з целью определення і розробки дальнейшої логістичної схеми розвитку дорог України, в тому числі юга України, так як перевалка основних грузів йде через порти Миколаєва, Херсона і Одеси. О 9 ранку на ваги заїхала перша вантажівка, а вже через декілька годин на місце прибули перевізники та аграрії, які змусили облавтодорівців згорнути діяльність мобільної вагової. Перевізники вважають встановлення вагового комплексу незаконним –
І усі аргументи, що та працює у режимі моніторингу, їх не переконали. Представники організації перевізників стверджують, під час особистої зустрічі керівники області обіцяли їм зовсім інше. 70 тонн планка, которую мы вам устанавливаем для того, чтобы выходили ваши грузовики. Это было предложение в кабинете Романчука. Ну, меньше 70 тогда плохо. Нас было 10 человек. 10 человек, 12, да. Сейчас 5 человек. Ну, 10 человек. То есть вам предложили 70 тонн, да. Можете возить без, да, без проблем. Кто это предложил? Романчук. Більш активні навіть привезли з собою сміттєвий бак, аби провести показову люстрацію начальника Миколаївоблавтодору. Урешті-решт, після кількох годин емоційного спілкування, обидві сторони конфлікту знайшли консенсус. Пропозиції мають опрацювати юристи облавтодору, Укртрансінспекції та юрист від перевізників. Для того, щоб зустрічалися юристи, будь-який документ починається з роботи чого? З чистого листа. Береться карандаш, на ньому робляться пометки. Потім садяться, починають його просматривати. Накладує їх на юридичну базу, можна потім говорити, стикується на или не стикується. Ми до цього ніяк не дійдемо. Ми все время становимося в противостоянии друг другу. Розширений відеоматеріал дивіться вже у завтрашніх випусках телевізійних новин Миколаївщини, а ми продовжимо. Миколаївські правоохоронці викрили наркоділків, котрі займалися збутом наркотичних засобів. В результаті спецоперації затримали 24-річну місцеву мешканку та встановили інших учасників незаконного бізнесу. Наркоділки розвернули свій злочинний бізнес на території Ленінського району. Збували особливо небезпечний наркотичний засіб опій та сильнодіючий лікарський препарат димедрол. В даних упаковках, як правило, розфасовується заводським способом лікарські препарати, лікарські средства, які без рецепта не відпускаються, які знаходяться під контролем держави. Майже 6 місяців оперуповноважені управління боротьби з незаконним обігом наркотиків УМВС України в Миколаївській області документували злочинні дії групи місцевих мешканців. В результаті піврічної роботи встановили та затримали двох осіб, яких ґрунтовно підозрюють у причетності до незаконного обігу наркотиків. Мене задержали на збиті наркотичного средства. Там же теж чиї-то діти. Да? Или нет? Ну, значить, я буду воспитувати свого дитину так, щоб йому це не понадобилось. Зловмисники ретельно маскували свою діяльність. Для пересування використовували автомобілі, які постійно змінювали, а товар передавали в місцях, скритих від людських очей. При цьому дуже акуратно вели бухгалтерський облік, який тепер і вивчатимуть правоохоронці вкупі з іншими доказами. Співробітниками обласного управління БНОН був проведений весь спектр слідчих та негласних слідчих розшукових заходів, в результаті яких злочинна діяльність даної групи була повністю задокументована. До складу даної групи входило 4 особи, 3 з яких ромської народності. В ході спецоперації виявили безпрецедентну кількість наркотичної речовини. Це ацетильований опій, концентрат макової соломки та більше 3000 пігулок димедролу. За попереднім підрахунком, на чорному ринку сума вилученого склала близько 400 тисяч гривень. Правоохоронці продовжують збирати доказову базу для винесення рішення відносно затриманих у справі осіб. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Невтішні підсумки Дня знань або «Руський мір в новому бузі». Саме так місцеві мешканці назвали акт вандалізму, котрий скоїла група юнаків в цьому населеному пункті. Подія сталася в ніч на 2 вересня, близько опівночі. Невідомі молоді люди у новому бузі зруйнували огорожу дитячого містечка Казка. На ранок після події голова Новобузької районної державної адміністрації Сергій Іванов зібрав робочу групу із приводу цієї ситуації. До складу групи увійшли голова міської ради, представники вищих навчальних закладів міста, аграрного та педагогічного коледжів. Основними винуватцями в скоєнні цього правопорушення мер міста бачить учнів старших класів та коледжів, пасивні винуватці – батьки та розважальні заклади міста, які працюють вночі. Він ініціював ряд перевірок у таких закладах. Адже в новому
одному бузі, згідно з розпорядженням міської ради, їх роботу обмежено у часі – до 23 години у будні та до 24 у вихідні дні. Мешканці Нового Бугу кажуть, що в населеному пункті відсутня організація відпочинку громадян. Навіть у державні свята в місті не проводилось жодних святкових заходів. Так було 24 серпня, так сталося і 1 вересня. Як наслідок, підлітки знаходять собі розваги самостійно. І не завжди вони відповідають букві закону. Наталія Якобсон, Юрій Черемис. Телевізійні новини Миколаївщини. Символічне дерево миру з'явилося в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми». Захід приурочили до 70-ї річниці закінчення Другої світової війни. Діти виготовляли паперових журавликів в пам'ять з жертв тих страшних часів та прикрасили ними дерево. Взяти участь у акції «Журавлик миру» зголосилися зо 300 студентів з різних вишів Миколаєва. Напередодні інформацію поширили у соціальних мережах. Сьогодні ж юнаки та дівчата, взявши в руки кольоровий папір та ножиці, старанно виготовляють журавликів. Студентка першого курсу Катерина також долучилася до акції. Про події Другої світової війни знає тільки з книжок. А що ти ще знаєш про Другу світову війну? Загинуло багато людей. Було багато смертей. Підтримали таку акцію викладачі, кажуть, через особисте сприйняття тих далеких подій діти краще розумітимуть, наскільки страшними можуть бути наслідки війни. Вони повинні знати, що привела, до чого привела Друга світова війна, яке вона принесла горе багатьом народам всього світу. І щоб не допустити цього, вони повинні любити Україну. Традиційну екскурсію залами краєзнавчого музею та розповідями про Другу світову війну історики не обмежились. Журавлика як символ миру обрали для нетрадиційного майстер-класу. Ми сьогодні вирішили зробити журавлика в техніці оригамі в пам'ять о тих людях, які погибли, і з надіждами на мир во всьому світі. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми, за ініціативи Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Хмирьова, на вулиці Радянській відбулася вулична акція «Об'єднаємось заради миру». Організатори акції поставили собі за мету ще раз нагадати громадянам про важливу дату в історії людства. 2 вересня завершилась Друга світова війна. Захід актуальний з огляду на сучасний стан речей в нашій державі, а ще бібліотекарі вкотре познайомили миколаївців із багатством фондів. Протягом акції проходили майстер-класи із виготовлення червоних маків, опрацювала експозиція книг, присвячених подіям того часу. Бажаючі мали можливість взяти участь у виготовленні спільного полотна миру, а маленьким миколаївцям запропонували приєднатися до малювання на асфальті. Ми пропонуємо намалювати спільне полотно. От зараз тут нам приєднався Мурат Джамалович Каймаразов, поставив свою руку і обмалював і написав, що він за мир. Ми пропонуємо всім перехожим намалювати спільне полотно миру. Пропонуємо сфотографуватися на стелі «Об'єднаємося». Ми будемо світлини виставляти в соцмережах, де кожен також може себе як символ. Зараз ми знаємо, що символ у нас перемоги – це голуб, а також червоний мак. У нас майстер-клас готувати, створити червоні маки. Ми всім даруємо перехожим. Пам'ятаємо і перемагаємо. Миколаївці об'єднались навколо ідеї пам'яті та єднання заради миру. Павло Москальов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Інтернет-користувачів усього світу зворушила неймовірна дружба 4-річної дівчинки Сієни та 2-річної собаки на ім'я Будда породи доберман. Отже, дивимось разом. На спеціально створеному аккаунті в соцмережі Instagram мати дівчинки викладає відео та фото з найкращими моментами дружби доньки та її чотирилапого друга. Собака Будда ні на хвилину не відходить від дівчинки. Незвичайні друзі разом їдять, читають книжки, граються на дитячому майданчику і купаються. Більше того, собака дозволяє дівчинці робити манікюр та наряджати в різний одяг. А під час спільного сну чотирилапий ніжно обіймає свою подругу лапою. Відео та фото чарівної дружби стали надзвичайно популярними. Кількість підписників аккаунту вже становить 140 тисяч. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
І це все на сьогодні. Я бажаю вам лише гарного настрою і лише тільки позитивних новин. До побачення.